Рашисти запустили по Миколаєву 7 керованих ракет. Внаслідок ворожого обстрілу 7 людей отримали поранення. Зруйновано 2 підприємства, пошкоджено школу, багатоповерхові та приватні будинки. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Крім того, міський голова зазначив, що через обстріли у 2 районах горіла суха трава. Пожежа охопила 260 квадратних метрів. Рятувальники ДСНС загасили вогонь. Містяни розповідають, що це одні з найпотужніших вибухів за весь час війни. Уже не первый раз, но так близко и так мощно. Первый раз, к сожалению. Крышу всю переломала, черепичная крыша, поэтому сейчас не знаю, что буду делать. Пробила потолок на втором этаже в спальне у малого. Ну и вот здесь все как бы, вон забор весь вырвало. На вот этом, посмотрите, тоже вон осколками попробивало. Хватает повреждений, надо будет все восстанавливать. Коли перший вибух пролунав, ми спустилися у бомбосховище і почули, що спочатку тільки земля летіла, ми не чули вибух. І тут прибігли люди в бомбосховище, тому що вчителі сказали, що у нас вже вилетіли вікна. У нас пошкоджено 23 вікна. Із них перше – це якраз усі початкова школа, майже всі вікна там на першому поверсі постраждали, саме великі в нас і маленькі, на другому поверсі всього 5 вікон. І на другому поверсі в нас упала стеля, ну десь приблизно півтора, у коридорі півтора на півтора метра. Ну все це від вибухової хвилі.